Його обожнюють всі – і дорослі, і малеча. З ним хочуть сфотографуватися чи просто погладити або почухати за вушком. Пес, що став легендою у соцмережах – народний герой Патрон. Собака-сапер, який допомагає чернігівським рятувальникам розміновувати Україну. Патрон не планував ставати до лав ДСНСників. Планував брати участь у виставках та змаганнях. Та сьогодні чотирилапий рятує життя українців, розміновуючи країну від рашистського бруду. А ще маленький талісман піротехніків днями поповнив свою скарбничку нагород. Цього разу статуеткою «Золота лапа» кінологічного клубу Ірландії. Які враження від песика-супергероя у дніпрян, народні експерти розкажуть. На мене теж така собака, така порода. Тому також джек-расел. А взагалі, як тримати джек-расела? Чи складний він в дресируванні, чи вибагливий він? Ну, ми, звісно, прям не дресирували, бо що ми не розбираємося, як це робити. Ну, взагалі складні в тому плані, що багато енергії. І треба, якщо не вигуляли хорошо, то тоді вдома що таке перевертає, все гризе. От. Ну, це як малий був. Зараз вже зрослий, то полегше трошки, ну все одно енергії багато, треба гуляти з ним багато. Випадково не Патроном звуть? Ні. Мані. Гроші. Мані. Це собака. Вона вроді би воєнна. Розмінірував, стільки знайшов міни, все таке. Звісно, ну що можна сказати? Молодець хазяїн, хороша собака, ті собаки взагалі замечательні. А у вас є якась собачка? Ні. Можливо, б хотіли б такої породи, як він, ні? Ні. Я котів люблю. Про Патрона не чула? Про песика Патрона? Ні. Порода дуже подобається така. Ну вони кажуть дуже вибагливі. Так, вибагливі. Треба подумати над цим, над цією породою. Але дуже подобається. Наш герой, можна сказати, він великий вклад робить в нашу загальну справу, військову справу. Ці породи розумні, я знаю так. Патрон знищує, знаходить вибухівку. Діти б хотіли такого песика в себе вдома мати. Він красунчик, звісно. Хотілося б дати такого маленький. Дома б не помішав такий друг. Він отримав премію, ми бачили, такою красивою, слабкою. Умничка, ми бажаємо собачок. І я хочу тепер таку породу собі домой завести. Вот только закончится война, сразу кучу патрончиков заведу себе маленьких. Это пёсик, он просто, он такой умный, он потрясающий. Я его обожаю. Я ещё видела в интернете, что ему электронного такого, да, сделали помощника. Я за него рада, потому что мы боимся за его жизнь, за его здоровье. Здоровье и побольше таких пёсиков.